Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Nissan Rogue. Колись він у мене був. На цьому автомобілі я замінював руль, вірніше під'єднував підігрів руля. Було відео на каналі, кому цікаво, переходьте, дивіться. Ну, зараз приїхав клієнт з помилкою по подушках безпеки. Треба розібратися, в чому питання. Щоб розібратися, з якою подушкою проблеми, в цій роботі мені буде допомагати сканер Launch. Ось така комплектація. Колись купив на сайті AliExpress. Вже 3,5 роки працюю їм. Це на даний момент у мене основний прилад, яким я користуюсь майже кожен день. Усі інші лежать майже без діла. Так, ну що, перейдемо до автомобілю і продіагностуємо, подивимось, з якою подушкою є у нас проблеми. Діагностичний роз'єм стоїть по центру, під кермом. Адаптер я приєднав. Зайдемо у програму, включіть запалення. Так, і поїхали діагностувати. Ось сегмент подушки. Коли заводимо автівку, то він продовжує світитися. Це автомобіль 16-го року випуску. З об'ємом двигуна 2,5 літри. Не будемо все сканувати. Спробуємо зайти у подушку безпеки і почитати помилки. Три помилки у нас. Типу є. Левий мод. Модуль може бути. ШБ. Обрив. Блок дат клас пасажира. Нештатне напряження, так розумію. Напруга. Напряження зажигання низьке, прошле. Зберігаємо. Минулі помилки збереглися, неактивні. Тому будемо їх видаляти. Якщо щось лишиться, тоді будемо розбиратися. Так, були удалені. Так, читаємо. Видалені. Нет ошибок. Ну і все. Ну що, здається, що сьогоднішній ремонт дуже коротенький. Так, було три помилки. Одна по напругі запалення. Тобто, мабуть, був розряджений акумулятор. І намагалася завести автівку. І блок СРС зафіксував низьку напругу. Далі, я так зрозумів, помилка по пасажирському сидінню, можливо, датчик присутності пасажира, щось з ним, якась несправність була. І третя там, ну, бокова подушка чи щось таке, в общем, скорочена, складно розібратися, в чому справа. Але якщо вникати у глибину, то можна було б зайти на Google і подивитися, з чим ця помилка пов'язана. Ну, ось бачимо, помилку я видалив, і лампочка аербегу згасла. Давайте спробуємо завести автівку. Так, працюємо. Імітуємо закриту двері. Ну, бачимо, кромі непристібнутого ремня ніяких зайвих елементів не світиться. Тобто все гаразд. Так, ну, покрутимо руля, може з рулем що пов'язано. Так, ну поки що. Глушимо кнопкою старт-стоп. Повторно зроблю діагностику, прочитаю. Так, ну помилок знов-таки немає, не виявлено. Тобто можна машинку вже і віддавати. Якщо вискочить знову ці помилки, тоді треба буде щось з'ясовувати. Але дуже складно шукати несправність, коли, ну, вона себе не проявляє. Тобто зараз ми помилки видалили, і вони більше не з'являються. Тому в цій ситуації складно щось шукати. Можна розібрати всю автівку, але причину
виникнення цієї помилки ми не з'ясуємо, тому що вона не активна, потратимо тільки свій час і час клієнту. І взагалі такі випадково з'являючіся помилки дуже складно виявляти, бо момент з'явлення її дуже тяжко зафіксувати. І якщо вона виникла, а потім пропала, то знов-таки невідомо, в якому місці шукати і з чим пов'язана була ця помилка. Тобто, що спровокувало її появу. Раджу дочекатися того моменту, коли вже ця помилка з'явиться і зникати не буде. Тоді її буде набагато простіше знайти. Тобто цю несправність виявити і її ліквідувати. Сьогодні знову до мене повернувся Nissan Rogue з помилкою по подушках безпеки. Тільки що зробив діагностику, є помилка по подушці явна, тобто текуща. Декілька днів помилок не було і ось вона знову з'явилася. Треба буде розібрати автівку. Подушка у нас знаходиться ось тут під обшивкою стелі. Пірепатрон, скоріше, буде десь у задній частині. Тому прийдеться розібрати задню частину і подивитися з'єднання пірепатрону з дротами. І взагалі, є тут шторка чи нема. Нагадаю, що цей автомобіль з американського ринку був придбаний. Попередньо був вбитий, його відновили і зараз люди на ньому катаються, але є якісь, бачимо, випливають дефекти. Скоріше за все, доведеться оцю накладку зняти, і там позаглядати. Так, друзі, трошки розібрав автівку, як розібрав, почав розбирати, але щоб усе не розбирати, вирішив подивитися, що і де знаходиться. Там в салоні трошки зняв ручку. Так, тут почав відстьобувати, але треба все знімати знизу, тобто витягати все з багажника. Але, можливо, цього робити не треба буде. Ось я відігнав роз'єм від подушки безпеки. Отам от у нас стоїть пірепатрон. Роз'єм був приєднаний. Тобто зараз зроблю діагностику і подивимось, що нам буде показувати комп'ютер. Чтення помилок. І бачимо, у нас та сама помилка присутня. Пропоную сюди вставити резистор на 2 Ома і перевіримо цілісність проводки таким чином. Тобто, якщо помилка зникне, стане історичною, то скажемо, що проводка далі у нас уся ціла, а проблема може бути лише з контактами. Якщо так, зараз перевіримо. Є у мене ось такі резистори на 2 Ома, 5% розбросу, 0,25 ватів. 30 штук купляв, замовляв магазин РКС компоненти. Там багато чого ще купляв. Тут різні ще компоненти. Дротики, коли переробляв iProg, доробляв його, доводилось купляти ще інші компоненти. Так, зараз візьму резистор і туди приєднаю. Таким чином вставив його у контакти. Сподіваюся, що контакт є. Тепер робимо повторну діагностику. Бачимо, пройшлий став. Тобто проводка в автівці ціла. Єдине, що поганий контакт на роз'ємі пірепатрону. Скоріше за все, доведеться розібрати цей роз'єм, піджати контакти і все назад встановити. І сподіваюся, що у подальшому ця помилка вже виникати не буде. Ось, розібрав роз'єм, витяг контакти. Тепер візьму їх, підіжму і поверну все назад. Контакти зібрав роз'єм, вже його туди встановив, приєднав і пропоную знову зробити діагностику. Бачимо, пройшлий. Так, можна спробувати видалити. Так. Удален. Читаємо. Ошибок більш немає. Пропоную поворушити дроти. Посмикати їх. І подивимось, що з'явиться чи ні. Читаємо знову. Помилок немає. Сподіваюсь, що обжимання контактів допомогло. Ось такий ремонт. Сподіваюсь, що
Цього разу вже буде остання помилка по цій подушці. Що буде далі, будемо спостерігати. Так, ну все, сподіваюся, що проблема вирішена. На цьому буду закінчувати відео. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось, пишемо коменти, задаємо питання, по можливості буду на них відповідати. На все добре. Бувайте. До нових зустрічей.